Вітаю, час новини на відкритому. У студії для вас працюють Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події понеділка та вихідних дивіться просто зараз. Преференції для імунізованих. Українці, які зробили щеплення від коронавірусу, матимуть пільги під час посиленого карантину. Про це заявив головний санітарний лікар України Ігор Кузін. Каже, це питання зараз обговорюють у Кабміні. Внутрішній ковід-сертифікат можна буде згенерувати через застосунок Дія. Він підтверджуватиме факт вакцинації. Якщо в країні знов запровадять жорсткі обмеження, підприємства, які матимуть вакцинованих співробітників, зможуть працювати і обслуговувати імунізованих клієнтів. На сьогодні, нагадаю, в Україні вже вакцинувалися більш ніж 3 мільйони людей. Запрацював центр масової вакцинації в Кам'янському. В Україні стартував вже 5-й етап загальноукраїнської імунізації, тож щеплення можуть зробити всі охочі від 18 років. Процедура швидка та безпечна, твердять медики. З першими відвідувачами центру поспілкувалися і наші журналісти. З самого ранку у центрі черга людей. Тут і літні люди, і молодь. Приходять родинами та у перервах між роботою. Спочатку охочі зробити щеплення реєструються. При собі потрібно мати паспорт та пам'ятати прізвище сімейного лікаря. Жодних направлень не потрібно. Потім огляд у лікаря, а далі перша доза Pfizer. Хтось до приходу у центр сумнівався, а хтось дуже цього чекав. Страшновато, ну і заболіти страшно. Куча болячок, так, тому як-то вирішилася все-таки на вакцинацію. Я вважаю, що це велике досягнення на нас, що ми зробимо прививки. І в першу чергу, я вважаю, повинні відповідально до цього віднестись і зробити прививки. Що два дні місто отримує нову партію вакцини. Перша склала 200 доз. Чиновники ж запевнили, якщо охочих буде більше, то труднощів не виникне. Загалом на сьогодні імунізувалися 8% кам'янчан. Як одинарною дозою, так і подвійною. Ми вакцинувалися і AstraZeneca, Covishield, і CoronaVac, китайський, Pfizer. Вчора ми почали ще є американський. Вакцина Moderna, її нам дають для вакцинації організованого населення, тому кожна людина може або звернутися до сімейного лікаря з питанням, де вакцинуватися. Сама процедура щеплення займає не більше хвилини. Проводять її медики міської лікарні номер 3. Вони одні з перших у місті пройшли відповідне навчання. Кожному вакцинованому після уколу настанова. Спостерігати за температурою. Після щеплення люди півгодини чекають, знаходяться під наглядом лікаря. Серед протипоказань, зазначають у центрі, лише хвороба. Всього за одну годину встигли вакцинувати майже сотню людей. Ні страшно, ні больно. Працюють швидко, все добре. Я давно вирішила, законопослушний громадянин, потрібно зробити, знаєш, потрібно зробити. В міському департаменті охорони здоров'я стверджують, у Кам'янському значно знизився рівень захворюваності на ковід. Це усе результат злагодженої роботи міської влади та медиків. Це все-таки доказує те, що той метод боротьби з коронавірусом, який ми зараз використовуємо, він ефективний. Наша ковідна лікарня, сьома, яка була до недавнього часу повністю перепрофільована для боротьби для лікування пацієнтів з коронавірусною хворобою. Зараз, в зв'язку з значним зменшенням кількості хворих, вона частково перепрофільована. Якщо раніше було 425 ліжок, сьогодні це 170 ліжок. Перший міський центр масової вакцинації працює без вихідних з 10 до 15 години за адресою проспект Свободи, 36, у приміщенні територіального центру Заводського району. Крім цього, продовжують роботу і два стаціонарних пункти щеплень у центрах медико-санітарної допомоги на лівому та правому берегах, а також одна мобільна група. Анастасія Васильєва, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий». Від сьогодні Португалія відкрила в'їзд для українців, але тимчасово. Дозвіл, повідомляють у Міністерстві закордонних справ України, діятиме до 8 серпня. Головні вимоги – наявність дійсного електронного або паперового ковід-сертифікату, довідка з негативним результатом ПЛР-тесту, що зроблений за 72 години до подорожі, та дослідження на антитіла, проведені не більше, ніж за 48 годин. Громадянам України також дозволили в'їзд на Мадейру та Азорські острови. Втім, зазначили в українському МЗС, рішення можуть скасувати в будь-який момент.
відкрилася для українських туристів і Франція. За рекомендацією Ради ЄС, тамтешній уряд вніс Україну до списку так званих «зелених держав». Це означає, що тепер Франція відкрита для будь-яких подорожей. Щоб перетнути кордон, мандрівникам треба пред'явити один з трьох документів. Негативний ПЛР-тест, зроблений не більше, ніж за 72 години до в'їзду. Тест на антитіла, зроблений за 24 години до в'їзду. Або сертифікат про імунізацію однієї з вакцин, визнаних Європейським агентством лікарських засобів. У переліку Pfizer, Moderna, AstraZeneca, Covishield і Janssen. Олімпійські баталії. 20-річна дзюдоїстка принесла Україні першу олімпійську медаль у Токіо. Дар'я Білодід завоювала бронзу у ваговій категорії до 48 кілограмів. Спортсменка не змогла пробитися у фінал, програвши в додатковий час японці Фуні Тонакі. Але в поєдинку за третє місце Білодід виявилася сильнішою за Ширі Рішоні з Ізраїлю. Другу ж медаль у скарбничку української збірної на Олімпіаді 2020 завоював шпажист Ігор Рейзлін. Він здобув бронзу в одиночному турнірі і переміг італійця. Рейзлін став єдиним українським шпажистом, який пройшов у півфінал змагань. А ось Роман Свічкар та дніпрянин Богдан Нікішин програли ще в першому раунді. За крок до медалі зупинилася і Олена Костевич, яка разом з Нікішиним на відкритті ігор несла український прапор. У фіналі змагань з кульової стрільби спортсменка не змогла потрапити до трійки лідерів і посіла четверте місце. Спритність, сила та витримка. У Дніпрі пройшов другий чемпіонат патрульної поліції зі стронгмену. 75 учасників з різних областей України змагалися у 5 дисциплінах. Яка команда виборола звання найсильнішої, розкажуть журналісти відкритого. Силачі у погонах зібралися на набережні Дніпра на вихідних. Тут прийшов другий чемпіонат зі стронгмену серед патрульних поліцейських. За звання найсильніших боролися 27 команд з різних областей України. Своїми враженнями після першої вправи ділиться патрульний з Херсону. Ощущення класне, круто. Я ж говорю, музика, мотивація, от повністю заряджає. Атмосфера дуже хороша. Готувались, да. Були ті тренування. Тобто основна база – це пауерліфтинг, силові движення. Патрульні понад рік наполегливо готувалися до чемпіонату, регулярно виконуючи силові вправи і стираючи у кров руки. Загалом на чемпіонаті було 5 дисциплін. Учасники піднімали 80-кілограмову колоду, переносили залізні валізи та змагалися на швидкість у естафетах. У естафеті з результатом 40 секунд перемогла команда Дніпропетровщини. Результатом, да, доволі поки. На цьому враженні поки показали то, як і хотіли. Думали, що чуть швидше буде, але цим результатом дуже доволі. Чемпіонат зі стронгмену серед українських поліцейських пройшов вдруге. Перші патрульні помірялися силами у 2019 році в Запоріжжі. Тоді впевнену перемогу здобула команда Дніпропетровщини. Саме тому наступні змагання пройшли у Дніпрі. Попередньо було проведено відбір, попередньо найкращі з кожної області зараз можуть бути представлені тут. Тобто тут ми вже бачимо тих атлетів, які готові до боротьби на всеукраїнському рівні. За боротьбу атлетів стежили члени журі з Федерації стронгмену. Приїхав підтримати учасників і володар титулу «Найсильніша людина світу» 2004 року Василь Вірастюк. За його словами, все було як на звичайних змаганнях. Єдина відмінність – вага, яку піднімали поліцейські. Ми, звісно, враховуємо той момент, що хлопці, патрульні поліцейські, вони все ж таки не професійні атлети, і тому зробили таку корекцію. Програма завжди складається за принципом таким, що повинно працювати усе тіло, абсолютно усі м'язи і представлені бути усі прояви людської сили. І швидкість, і витривалість. Цьогоріч перемогу на чемпіонаті зі стронгмену знов здобули патрульні з Дніпропетровської області – Андрій Халіп і Олег Козуненко. Друге місце виборола команда з Чернігівської області, а третє – з Луганщини. Дар'я Пшиша, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене все. Бажаю вам вдалого робочого тижня. А більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Бережіть себе, вірте в краще і все буде добре.